Тому, пане Валерію, от в контексті якраз цього мінського процесу, дійсно, куди він заведе Україну? Виходячи із вашої політичної практики і роботи в українській владі, як ви думаєте? Це залежить від того, куди захоче народ, щоб Україну завели. І як вістріє цього хотіння народу, це хотіння самого глави держави. Але оцінюючи те, що відбувається у зв'язку з мінським процесом і виводячи інтегральну формулу функції мінського процесу, абсолютно очевидними є речі, про які говорили вже багато політиків. І Роман Безсмертний, і Піонтковський, і Соловйов. Люди грамотні, і наші в тому числі. Не ті, що роблять аналізи, я кажу, досить вже робити аналізи по цьому Зеленському. Уже скоро хворий помре, а все роблять аналізи. Вже треба робити синтез, говорити, що треба робити. Отже, про що йдеться? Йдеться про те, що втюхать оцю Донецьку, Луганську, як я кажу, Лугандонію, з тими всіми, хай будуть там українська влада, українська конституція, навіть миротворчі сили. Я запитую, за якої конституції і за якого законодавства виборчого, коли не було війни, був обраний клан Януковича? За якою конституцією і за яким законодавством, коли вже йшла війна в Верховну Раду цього скликання і попереднього, потрапили Бойки і Рабіновичі, за якою конституцією і за якою владою і за яким законом? Отже, оця ракова пухлина, яка називається оця Донецька і Луганська область вся, і частина Харківської області, потребує радикального методу лікування. Свого часу академік Вишневський, який врятував своїм методом, скажімо так, карантину в лапках газової гангрени під час Великої Вітчизняної так званої війни, він робив блокаду. От на кінцівці розвивалась газова гангрена. Якщо її не зупинити, то або відтяти кінцівку, або хворий помре, поранений помре. І він робив новокаїнову з тоді ще стриптоміцином блокаду, тобто відблоковував кінцівку, вона жива була. Але, скажімо, ця гангрена, вона не піднімалася вище. І дивилися як, чи виживе, чи ні. Але коли бачили, що не виживе, відрізали. Відрізали. Зараз, що робив Порошенко? Він вдягав європейський костюм хворого на операційному столі, яка була тяжка кровотеча. Замість того, щоб зупиняти кровотечу. Цей президент не здатний зрозуміти одної простої речі. По-перше, Путін і не Путін, Москва за своїм ніколи не злізе з України. Без України Росії неможливо. Отже, що робити? Мир тільки на умовах патріарха цього сигаретника Кирила, на умовах Москви, на умовах Путіна. Іншого миру бути не може. Війна, немає можливості в Україні іти війною на Росії воювати. Немає того потенції. Ядерна країна, хоча ядерна зброя не буде застосована. Але ніхто з Заходу, ні Європа, ні НАТО нам не допоможе, бо вони, не ми, а вони бояться цього ядерного монстра, який називається Росія. Що робити? Вихід один. Карантинна зона. Карантинна зона. Справжній кордон. Від'єднати оцю Лугандонію. Ніяких пенсій, нічого. Не подобається вам? Робіть партизанські загони. Все. Думайте про тих матерів, жінок, дружин і дітей, які втратили 17 тисяч хлопців. За них думайте, а не за тих думайте. Які всі одно, якщо їм дати умови, вони оберуть Рабіновичів і Бойків.